Дивіться у програмі. Тут щоранку співають гімн України та Швеції. Дійсно, багатонаціональне село. Тут можна почути шведську мову, можна почути німецьку мову, почути українську мову із таким галицьким акцентом. Тут збереглася старошведська мова. І жителі села із задоволенням згадують подробиці перебування у них шведського королівського подружжя. Це так, як маленька Швеція. Це маленька Швеція, село Зміївка. На півдні України це єдине в Східній Європі шведське село. Село Зміївка на Херсонщині – зразок толерантності, яке називають маленькою Європою на півдні України. Народилася я тут, Молодаві. А чехи, предки мої, приїхали в Молодаву в 1870 році. Родина тенглерів із Чехії приїхала в майже необжиті місця. Дешево купили землю місцевого поміщика, оселилися в землянці і стали обживатися. Почали будувати, почали цеглу виробляти самі, почали батіну робити. Емілія Короченко-Тенглер ділиться унікальними спогадами про історію волинських чехів, демонструє вміння та традиції, які перейняла у своїх батьків і передає онукам.